І запросив я вокалісток на прослуховування. Виявилося в подальшому, що це приміщення, яке мені запропонували, це була студія нашого відомого співака Зіброва. Ось так. І туди прийшли вокалістки. Всім я дав завдання, щоб вивчили для прослуховування пісню Beyoncé Hello. Чомусь мені на той момент вона дуже подобалась, ну, зараз вона подобається, але я вважав, що якщо дівчата класно будуть співати цю пісню, то з ними можна буде якось співпрацювати в подальшому. Ось так. І всіх запросив, всім сказав вивчити. Так, прийшли на співбесіду дуже-дуже багато дівчат. І вона була в декілька етапів, тому що ну, в один день неможливо було всіх прослухати.